Так, і пане Сергію, ну ось запитання до вас з приводу ось цієї мобілізації. От скільки вона там? 2 тижні, та трошки там триває. Скільки? З 21-го числа. Ну, фактично 10 днів. Так, фактично 10 днів. Ми можемо зробити якісь певні висновки, як воно іде у кремлівського режиму? Дуже чи не дуже? Чи дірки закривають? Чи провальна історія вже? От що ми можемо сказати на тепер? Єдине, що можна сказати, що вона є абсолютно передбачувана, тобто практично те, що ми говорили, що Росія не готувалася до такого виду війни, яку вона отримала від слова зовсім, і відповідно до цього результати цієї мобілізації є відповідними. Тобто вже безліч ми маємо інформації про те, що є і помилки при відмобілізуванні, і неспроможність організувати навіть елементарні побутові умови. І є вже крики депутатів про те, що десь зникло 1,5 мільйона комплектів там форми одягу, і не вистачає озброєння бойової техніки, і недостатньо інструкторів, які б могли проводити такі завдання, і так далі, і тому подібне. Тобто вони вже стикнулися із системними проблемами, скажімо, у військовій сфері. А сюди треба додати, що навіть якщо ми говоримо про хай за ті 2 тижні зібрали приблизно 300 тисяч, ну, приблизно така ж сама чисельність, така ж сама кількість людей втікла з Росії. Тобто уявіть собі, що моментально з Росії втекло або Росія позбулася майже ну, практично 500 000 робочих рук. Так. Це ті руки, які створюють якби економіку Росії. Тобто удар є подвійний. Тобто, якщо говорити так, як кажуть наші діти, то вони собі вистрілили в ноги. Тобто процес пішов, і ви знаєте, на наше з вами щастя, я розумію, що це трошки такий цинізм. Ми бачимо ситуацію, коли ми. Саме ми створили такі умови, що Росія не має часу на передишку. І тому вони вчиняють ще один злочин. Навіть якщо вони зібрали цих людей, навіть якщо вони десь переоділи і видали нержаві автомати, які автомати почистили, потрібний час для того, щоб з цих людей створити армію. І це не один місяць. Але Росія не може собі дозволити тримати паузу такий тривалий термін. І тому зараз ці слабо підготовлені люди у кращому випадку після мінімальної підготовки кидаються в бій. Тобто вони навіть не спроможні створити ударні угрупування, такі, знаєте, ну, армійського типу, рівня армійського корпусу, тобто оперативні угрупування. На це потрібні щонайменше півроку, а то і рік. Для того, щоб пройти весь курс бойової підготовки і навчання всіх ланок. І управління, і забезпечення, і підрозділів бойових. Тому ситуація для Росії стає все, ну, все більше і більше такою складною. Але тут ми не маємо заспокоюватися, на жаль. Тому що треба розуміти, що вони таки можуть зібрати 1 мільйон. І нам цей мільйон треба буде переробляти, вибачте за таку цинічну фразу. Тому ситуація непроста. Нас попереду ще чекають досить серйозні випробування, тому що, знаєте, ну якщо, як це прикро не згадувати, але згадати варіант 43-го року, тобто листопада місяця, коли товариш Сталін кидав через Дніпро підрозділи і підрозділи, вони просто закидували гарматним м'ясом німецькі позиції, вони прорвали такі ті позиції. Тобто приблизно так мислять і кремлівські вожді, тому для нас жодного шансу розслабитися не існує. Ми маємо навпаки посилювати нашу бойову здатність, бойову підготовку, мобілізуватися якомога швидше і готуватися до серйозних випробувань. Збройні сили України успішно виконують свої завдання за допомогою техніки, яка на сьогодні у них є. Тому США не планують надавати нашій державі ракети «Атакамс», які б'ють на відстань до 300 кілометрів. Про це повідомив очільник Пентагону Ллойд Остін. За його словами, українські захисники отримали високоточні боєприпаси до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Щоправда, вони можуть влучати на відстань лише до 80 кілометрів. Проте очільник Пентагона переконаний, ця дальність знешкоджує переважну більшість цілий ворога. Водночас влада України, ну, очевидь, не погоджується з аргументами Сполучених Штатів і хоче потужнішої зброї. Аби отримати ракети «Атакамс», пропонують американській адміністрації навіть спільно узгоджувати потенційні цілі. У такому разі Штати будуть переконані, що надання далекобійних ракет не призведе до ударів по території Росії. Ну, чого побоюються у Білому домі.
Пане Сергію, як вам таке погодження, як вам така інформація? Ви нам, але ми цілі погоджуємо. Як нормальний підхід може бути? Ну, абсолютно, абсолютно може бути. Ну, ви знаєте, 300 кілометрів в нашому з вами конкретному випадку, я так не загострював цю тематику, тому що, повірте мені, якщо підійти до питання з абсолютно практичної точки зору, то в нас вдосталь і на багато днів ще цілі, які знаходяться в зоні ураження 60-80 кілометрів, тобто в зоні оперативної глибини бойових порядків противника. І сказати так, що зациклюватися на тому, що нам конче потрібні ті ракети, які наносять удари за 300 кілометрів, я б не став. Ну, знаєте, в мене чомусь є таке переконання, вже таке спостереження протягом цієї активної фази україно-російської війни, що почалася не 24 лютого, що чим більше ми говоримо про такі ракети, тим більше в мене є таке переконання, що вони у нас вже є. Тобто, коли ми вже говоримо про те, що ми будемо погоджувати цілі, то в мене таке переконання, що ми вже знаємо, про що ми говоримо. Знов таки, знаєте, досить спірне питання. Погоджуємо цілі де? Крим розглядається як українська територія? Як українська, як українська однозначно. Як українська територія. Значить, не потрібно нам погоджувати нанесення ударів по українській території, тобто для знищення військових об'єктів противника на українській території. Така сама ситуація і з Луганською і Донецькою областю. Можливо, йдеться про територію, наприклад, Російської Федерації, десь там в Білгородській, Курській, Брянській області. Можливо, йдеться про територію Білорусі, з якої наносяться удари. Але на сьогоднішній день, скажімо так, ці питання, якщо так знову припустити, вони перейшли в таку бюрократичну площину, тобто ми готові погодити цілі. Знов таки, хто нам дає цілі для ураження? Ну, давайте не забувати, що ми повністю покладаємося в тому числі на дані радіоелектронної і космічної розвідки саме Сполучених Штатів. Тобто тут, знаєте, як на мене, знов таки, це ще такий аргумент, що, мабуть, ми ці ракети вже маємо. Десь ну, хто зна, пане Сергію, хто зна? Підтверджую. Тут пан Валентин, знаєте, що каже? Тут пан Сергій каже, ну, я припускаю, що, можливо, ці ракети вже можуть бути і у нас. І пан Валентин, колишній голова Служби безпеки, каже, підтверджую, що, можливо, вони можуть бути, ну, питання. Чому? Тому що, знов таки, виходячи з того, що ми з вами вже пережили останні місяці, ми вже, кожен із вас, ви можете на вулиці зустріти людину і запитати, що таке ракета «Атакамс» і чим вона відрізняється від «Насамс». І вам кожна людина на вулиці розкаже. Але задайте питання, а що таке ракета «ПСМ», тобто «Precise Strike Missile»? І мало хто вам про це скаже. А я вам доповідаю, що це ракета, яка так само використовується з пускової платформи «Хаймерс», вона б'є на 500 кілометрів. За неї ми поки що не говоримо, але маємо на увазі. От таких ракет ми навряд чи маємо. Але хто знає, як ситуація буде розвиватися, тому в мене чомусь є переконання, що в нас ці ракети вже є, і тільки це справа часу, коли і як ми їх будемо застосовувати. А можливо, ми їх вже застосовували. Хто Пане знає? Сергію, знаєте, гарне слово «precise», та це так. Як ми використовуємо? Високоточно ми його використовуємо. Precisely. Пане Сергію, маю вам дякувати. Спасибі. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на зв'язку.